Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. До 150-річчя від дня народження організатора пошти на Тернопільщині та держсекретаря пошти та телеграфу Західноукраїнської Народної Республіки Олександра Пісецького відбудеться спецпогашення марки в селі Зелене Вікнянської територіальної громади Гусятинського району. Про це повідомив історик Сергій Ткачов. Марку намалювала тернопільська художниця Марічка Юрчак. Також для учнів чотирьох шкіл покажуть фільми «Крути» та «Легіон». Буде підхід до його могили, відбудеться відкриття виставки Юрія Заблоцького, присвячена незалежності України, філателістична виставка, а також відбудеться спецпогашення марки, спеціально випущеної до цієї події. Спільно з «Укрпоштою» ми випустили репліку першої марки Західноукраїнської Народної Республіки, яку вводив в дію, власне, Олександр Пісецький. Це на старій австро-угорській поштовій марці був зроблений надрук. От ми, художниця Марічка Юрчак, зробила таку репліку і також спеціально випущений конверт, де зображена дерев'яна церква, яка була в селі Зелене, вона зараз в скансені в Пирогово. Олександр Пісецький ще за часів Австро-Угорщини створив профспілковий комітет поштових працівників українців, бо на той час мали тільки німці, поляки, євреї. Він об'єднав і згуртував українських поштових працівників. Під час Західноукраїнської республіки, коли столиця переїхала до Тернополя, тут в Тернополі він створив школу телеграфістів українців. Туди записалися гімназісти Тернопільської гімназії з студентської сотні. Олександр Пісецький народився у Бродах Львівської області у 1869 році. Він був керівником українських професійних організацій поштових службовців. У 1918-1919 роках державний секретар пошти та телеграфу Західноукраїнської Народної Республіки. Помер 20 травня 1948 року в Зеленому Гусятинського району Тернопільської області. 15 документів часів діяльності організації українських націоналістів передав до Державного архіву Тернопільської області житель Пронятина Тернопільського району Михайло Салюк. Він її знайшов в суботу на своєму обісті 12 жовтня. Як це було – деталі у сюжеті. Михайло та Мирослава Салюки передають документи директору обласного архіву Федору Полянському. Документи в такому стані ще потребують реставрації, буде відреставровано і розміщено, я так розумію, у колекції, у нас є окремий фонд, колекція документів з історії національного визвольного руху. Документи Михайло Салюк знайшов у граматній гільзі 1939 року випуску. Каже, її передасть на зберігання у Тернопільський музей національної слави. Площу під забудову перевірять з металошукачем. Ще пройдемося, маємо такий вже прибор. То що ми сьогодні до кінця дня ще пройдемося там зверху, бо все-таки там йде будівництво, воно мусить з часом буде заливатися бетоном. Це обійстя Михайла Салюка. Тут під час будівельних робіт чоловік знайшов гарматну гільзу з документами. Матір Михайла Салюка Мирослава каже, агітаційні брошури і рукописи міг заховати їх дід Василь Гайда. Батько мені розказував, що звичайно, що дід був за, так як він був за націю і за свій народ, і за як воно, що він отам, де от знайшли, там де знайшли, там колись були стодоли такі великі, стодоли великі, і в тих стодолах була викуплена така, ну як би казати, льох. Я собі так думаю, що в тому льосі, може вони, можливо, переховувалися, і ще в тому льосі, ще нижче на рівні, на метр-півтора було викопана яма. І через тому, як прийшла то радянська влада, ті стодоли всі забрали до колгоспу, всі стіни, всі верх, бляхи, все, і зрівняли прямо з землею. Така література в той час, це не то, що вивезення, це є розстріл. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Організація українських націоналістів зароджувалась на Тернопільщині в 1920-1930 роках. Її метою було становлення самостійної української держави, каже директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.